Цьогоріч участь у змаганнях з плавання взяли 150 чоловік. Їх розподілили за категоріями – студенти, військові, ветерани спорту та волонтери. Змагалися у трьох дисциплінах – 50 метрів вільним стилем, 450 метрів у естафеті, а також у марафоні. Серед учасників – 46-річний Олександр, ветеран антитерористичної операції. Чоловік втратив ногу, але другий рік поспіль бере участь у цих змаганнях. Я подавався на 50 метрів. Трохи незвичайно дуже, тому що одна нога працює, трохи в сторону заводи. Олександр не переміг у своєму запливі. Говорить, бере участь у змаганнях не заради нагород. В ці моменти я якось забуваю про свої якісь там інвалідність, працюю, да, і якось відчуваю себе здоровою людиною. У естафеті змагалися студенти. Євген Доценко та Михайло Дружанський представляли Херсонську державну морську академію. Їх команда посіла передостаннє місце. На естафеті в нас було три хлопці, які дуже непогано плавали, але один хлопець з Маріуполя підставив нас. Ми вважали, що він має більш високий результат. По одинці ти ні від кого не залежиш, а коли плаваєш командою, треба віддатися не тільки для себе, але й для команди, для свого закладу. Борис Білик – один із засновників спортивного клубу імені Семена Бойченка. П'ятий рік поспіль організовує ці змагання. Говорить, на таких турнірах також існує своя спортивна складова. А вони дуже видовищні. Ви подивитесь, коли людина, в якої нема ноги чи руки, і вона бере і пливе, вона переборює сама себе. Оце саме головне. А ми допомагаємо всім їм реабілітуватися. Першого року проводити змагання допомагає Миколаївський благодійний фонд «Хвиля добра». Ці змагання ми проводимо з метою не тільки вшанувати пам'ять, але і продемонструвати те, що ми пліч-опліч з нашими захисниками можемо не тільки воювати, але і змагатись, але і відпочивати, але й демонструвати наші можливості спортивні. Змагання з плавання пам'яті загиблих військових проводяться щорічно у останню суботу лютого. Заплановані вони і на наступний рік. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.